Збірна України нарешті перервала шестиматчеву програшну серію на Чемпіонатах Європи, перемігши збірну Північної Македонії. Проте цієї перемоги може виявитись недостатньо для виходу у плей-офф і бажано набирати очки в заключному матчі групи проти Австрії. З австрійцями наша команда уже зустрічалась, і як це було, дивіться далі у відео. Збірна України зіграла проти Австрії всього лиш два матчі і обидва товариські. Перший відбувся майже 10 років тому у Львові, і цей матч був першим на стадіоні «Арена Львів», який, нагадую, збудували спеціально під домашній чемпіонат Європи. На стадіоні, звісно ж, був аншлаг, і мені по-справжньому пощастило дістати квиток на цю історичну гру. Початок матчу супроводжувався сильним снігопадом. У першій 15-хвилинці гості мали невеличку перевагу, але небезпечно. Небезпечних моментів, по суті, не було у жодної з команд. На 18-й хвилині чи не перша комбінація українців поблизу чужих воріт завершилась голом. Ярмоленко перевів м'яч на лівий фланг, Коноплянка дочекався забігання Алієва, який виконав передачу на Милевського. Артем в один дотик переправив круглого у ближній кут. Таким чином, Артем Милевський став автором першого голу в історії стадіону «Арена Львів», а Олександр Алієв – автором першого асисту. Після пропущеного м'яча Австрія швидко заволоділа ініціативою і змусила українців притиснутись до власних воріт. Практично з однієї позиції два небезпечних удари завдали Арнаутович та Алаба. В обох випадках м'яч пролетів неподалік від штанги. А наприкінці тайму Дикань потягнув удар зі штрафного у виконанні Фукса. Тайм номер 2 розпочався з обопільних моментів. Небезпечний простріл виконав Будко, голкіпер зміг цю передачу перервати. А Коноплянка пробивав у ближній кут, воротар уже завалювався в протилежну сторону, проте встиг викинути руки і відбити м'яч. В гостей момент був не гірший. Марк Янко пробивав уже з меж штрафного майданчика, але відправив м'яч точно туди, де знаходився Дикань. На 53-й хвилині той же Марк Янко завалив Кучера на газон, ще й зачепивши рукою його обличчя. Арбітр обом гравцям виписав по жовтій картці, і це важливий момент. Коли у грі, здавалося, наступило затища, українці допустили контратаку на свої ворота. Фукс навісив на Янко, той зробив скидку, яку у боротьбі з Арнаутовичем замкнув Кучер. Автогол. Австрія докладала усіх зусиль, щоб розвинути успіх. Класно у ближній кут пробивав Іванщиць, Дикань відбив м'яч плечем. З лінії воротарського майданчика головою пробивав Погатець вище воріт. Ще один небезпечний удар головою завдав Алаба, на щастя, знову повз рамку. На 80-й хвилині Арнаутович підло, як він вміє, штовхнув Ракіцького. За молодого партнера по збірній та одноклубника вступився Кучер. Це спровокувало потасовку, за підсумком якої Арнаутович та Кучер отримали по жовтій картці, яка для українця стала другою у матчі. Зрозумівши, що його вилучили, Кучер розпочав другий раунд з'ясування стосунків з хамовитим австрійцем. Поштовхавшись з Арнаутовичем та ще з одним австрійцем, наш захисник, отримавши овації від вболівальників, покинув поле. Якщо не враховувати цей момент, то після голу австрійців трибуни притихли. Шева за рахунок свого авторитету зміг знову завести вболівальників. Вони традиційно під кінець матчу заспівали національний гімн. Не буду проводити прямий зв'язок, але після цього Україна вирвала перемогу. Другий наш гол був схожим на перший. Гусєв виконав забігання і викотив м'яч під удар Дєвічу. Марко, який вийшов на заміну, нагоду не змарнував. Останні секунди матчу Україна провела, захищаючи свої ворота, що їй успішно і вдалося. Завдяки цій перемозі переможна серія збірної України у Львові продовжилась до 7 матчів. Правда, менше ніж за рік вона обірветься, але це вже зовсім інша історія. Наступного року за 1,5 тижні до старту на Євро-2012 Україна завітала до Австрії у гості. На перший гол у матчі чекати довго не довелось. На 3-й хвилині Златко Юнузовіч філігранно виконав штрафний удар і вивів свою команду вперед. Австрія почувала себе дуже впевнено, проте згодом таке враження навмисне віддала м'яч. В середині тайму відсоток володіння у збірної України вдвічі перевищив показник господарів. Наша команда не знала, як м'ячем розпорядитись і дуже рідко просувалась поближче до чужих воріт. Лише наприкінці тайму Назаренко віддав хорошу передачу на Дєвіча, і Марко уже був готовий викотити м'яч Ярмоленку під удар, але арбітер помилково перервав епізод через нібито офсайд. Другий тайм вийшов значно веселішим, команди влаштували гольову перестрілку. На 56-й хвилині після удару зі штрафного м'яч відскочив до Ярмоленка. Андрій відпасував на Гусєва, якому залишилось просто підставити ногу. Є підозра, що Гусєв у момент передачі перебував у положенні поза грою, проте цього разу рефері, не буду стверджувати, помилився чи ні, але прийняв рішення на нашу користь і повернув нам боржок. На 62-й хвилині Австрія знову повела у рахунку. Тимошчук заблокував удар Іванщиця, проте м'яч вдало для господарів відскочив до Арнаутовича, який чітким ударом вразив дальній кут. За 3 хвилини Україна знову відігралась і знову забив Гусєв. Цього разу йому вдався класний удар з-за меж штрафного під поперечку. Згодом не менш красиво міг забити Алаба. Він виконав класний удар з лету після флангової передачі, але просто не влучив у ворота. Без перебільшення історичний момент міг статись на 76-й хвилині. Гол Милевського головою. Після подачі з кута поля Артем чи то робив скидку, чи то пробивав, але у будь-якому випадку головою направив м'яч у площину воріт, але на лінії стояв захисник, який не дав відбутись історичній події. Коли команди, здавалося б, уже негласно погодились на нічию, Австрія провела останню у матчі результативну атаку. Арнаутович отримав занадто багато свободи на правому фланзі нашої оборони і скористався цим на 100%, просто без шансів пробивши під дальню стійку. Австрія, як і Україна, в ендшпілі домашнього матчу вирвала перемогу. Ну що ж, на даний момент після 2 матчів у протистоянні збірних України та Австрії зберігається рівновага. І хоч у 3-му матчі нас влаштує і нічия, ми, звісно ж, будемо бажати нашій збірній перемоги. У коментарях до попереднього відео ми писали побажання збірній України перед матчем з Північною Македонією. Давайте продовжимо традицію і під цим відео висловимо слова підтримки нашій головній команді перед матчем з Австрією. Якщо відео сподобалось, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Про дзвіночок також не забувайте. Дякую всім за перегляд!